Мені відомо з біографії автора саме ця п'єса принесла йому світову славу, і вона пройшла по в, в, в театрах всього світу. В цій п'єсі порушуються дуже важливі питання, які я вважаю вічні питання: питання самотності, питання любові до свого ближнього, питання, скажімо, проблеми, які теж на сьогоднішній день я вважаю, теж актуальні переміщених людей, емігрантів.